Я глибоко переконаний, що немає більш розумних, більш доцільних настанов чи, скажімо, порад для людини, ніж оці заповіді, які записані в Святій Книзі. І ця ідея перевести Господні заповіді на пісенний лад і проспівати їх, і донести до глядача, вона виникнула десь на початку цього тисячоліття, цього століття, але тоді було поставлено, тоді згадаємо і незабутнього режисера цього дійства Бориса Георгійовича Шарварка. А зараз це дійство оновлене, це дійство перероблене, це дійство зовсім, може, вже інше, але дух її і 10 Господніх заповідей, воно збереглося. Тут не присутня художник, але я хотів би сказати, що художнє оформлення буде здійснювати одна з найкращих наших художників, театральних художників, Шевченківський лауреат, заслужений діяч мистецтв, яка народний художник України Марія Левицька. Вона і оформляє всі багато спектаклів в опері, її часто запрошують на за кордон. Так що бачите, які сили збираються для того, щоб показати, відтворити оці, ну, скажімо, незвичні. В цьому морі шоу-бізнесу, де перемагають, представляється все те, що викликає, ну, якесь таке, може, не зовсім здорове захоплення, коли треба людину розсмішити, чи може збудити якісь інші почуття, коли все це відбувається на грані дозволеного. Я думаю, що повторити Господні заповіді, де закладено основи нашої моральної, так сказати, моральної поведінки, особливо в наш час. Час нелегкий, час, коли ми маємо утверджуватись, особливо нам, українцям. Це, ну, як на мене, доцільний захід. Скажемо так, що в цьому дійстві це не канонічне дійство, це дійство, коли звучать пісні і драматичне слово, скажімо, десь побудовано на українських традиціях, українських мелодіях, багато нового записаного, ну і ці 10 Господніх заповідей, і разом з тим, і, скажімо, інші духовні пісні. Ну, я, щоб не збитися, хотів би вам просто зачитати зірковий склад ось саме цього дійства. От скажу вам, крім Дмитра Михайловича, має виступати і Оксана Білозір, і Іво Бобул, Іван Попович, Надія Шестак, Павло Двоцький, Ольга Макаренко, Віктор Шпортько, Микола Свидюк, Павло Мрижук, молоді наші виконавці, Фемі Мустафаєв, молоді наші виконавці, Михайло Брунський, якого ви знаєте, Дмитро Андрієць, Ольга Ошитко. Може, якось і забувся. Ну, ви бачите, що серед них більше десятка це улюблені народні артисти
яких ви знаєте, які ну, уміють донести, і я певний донесуть оце, оці Господні заповіді, оці Божі настанови до вас, до глядача. Артисти, іде підготовка. Хотів би підкреслити, що ми хотіли зробити це трошки незвично.